Щодня на автобусні маршрути Тернополя має виїжджати 250 машин. Через несправність автомобіля, стан здоров'я водія чи інші причини буває, курсують не всі, кажуть у міському управлінні транспорту та зв'язку. Їх мають замінювати резервні машини. Таких у місті було 35, проте перевізники угоди на весь резервний транспорт розірвали. Кажуть, забезпечувати його утримання їм невигідно. Так як немає резерву і немає чим підмінити, якщо він поламався, а таке є, тому що транспортні засоби ламаються, люди теж хворіють. От, і зрозуміло, що сьогодні десь щодня практично 5 автобусів не виїжджає на маршрутну мережу. Тільки через те, що немає резервного рухомого складу. Резерву має бути не менше 10%, має бути десь в районі 25%. А немає жодного. Та й серед самих маршрутів рентабельні далеко не всі. З 34 для перевізників вигідні максимум 15, каже Ігор Меденський. Тому до кожного рентабельного перевізники отримували й 1-2 збиткових маршрути. Якщо вартість проїзду не зросте, перевізники налаштовані серйозно, каже чиновник. Перед вами в мене сидів ще один маршрут, який ставить питання, або ви щось робите, або ми також з'їжджаємо з 28-го маршруту. Також 31-й в нас ставить питання про те, що або буде якась зміна, або ми з'їжджаємо з маршруту всі, тобто пишемо, розриваємо угоди. І ця реакція може бути такою, що лишиться, як я казав, 15 маршрутів, які просто фізично ніколи не справляться з тим пасажиропотоком, який є в нас в місті Тернополі. Поки сторони знаходять компроміси, проте нові розрахунки перевізників виконавчий комітет Тернопільської міськради відхиляв вже двічі. Рентабельним підприємці вважають тариф у щонайменше 2 гривні 80 копійок, а то й 3 гривні. Може й не настільки, але подорожчання проїзду у маршрутних таксі Тернополя все ж назріває, кажуть в управлінні транспорту та зв'язку міської ради.